Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 89-та доба повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Ніч на Дніпропетровщині була неспокійною з повітряними тривогами та ворожими обстрілами. Та попри це ми продовжуємо боротися за нашу свободу і незалежність. Про головне на цю годину – далі. Ситуація в більшості громад спокійна і контрольована. Окупаційних військ РФ на території Дніпропетровщини немає. Кордони під захистом ЗСУ. Проте ворог продовжує випробовувати нас безкінечними повітряними тривогами та гатити з далекобійною зброєю по прикордонних територіях, кажуть у штабі оборони області. Апостолівська, Широківська і Зеленодольська громади Криворізького району – це Херсонський напрямок. Тож вони часто потрапляють під обстріли. Сьогодні вночі рашисти двічі вдарили з ураганів по Апостолівській громаді, як і вчора влучили між селами. Люди не постраждали, проте місцевих просять не наближатися до обстріляної зони. Там є касети, які знешкоджуватимуть вибухотехніки. Наразі всі 14 громад працюють в штатному режимі, виконуючи свої повсякденні роботи. Наші хлопці працюють на території Херсонської області. Кордони Криворізького району надійно захищені. Шановні, не панікуємо. Працюємо, допомагаємо один одному, допомагаємо тому, хто це потребує, і все буде добре. Разом, і тільки разом, ми здолаємо цих рашистських органів. Знайти, повідомити, знешкодити. В Україні запустили додаток «Розмінування України». Тож тепер кожен може сповістити про знайдений підозрілий предмет, зробити його фото, позначити координати та надіслати відповідним службам. А ще відстежувати статус вибухівки і перевірити, чи її вже знешкодили. Крім того, в додатку є інтерактивна мапа з місцями, де виявили вибухонебезпечні знахідки. Завантажити додаток можна через Google Play і App Store. На логотипі застосунку «Пес Патрон», який допомагає рятувальникам шукати вибухівки, і який вже став талісманом ДСНС. За кілька днів роботи додатку українці подали понад сотню заявок. Більше половини із Київської області, розповідають у МВС. До Києва доїхали, але вщент розтрощені. У центрі столиці відкрили експозицію трофейної техніки росіян. Просто небо спалене Збройними силами України, російський танк, залишки бойової машини, бронеавтомобіля «Тигр» та машини радіоелектронної боротьби. Шмаття металобрухту на Михайлівській площі. Таку локацію обрали не випадково, адже там часто бувають іноземні журналісти та дипломати. Мрія житиме. Україна планує побудувати новий легендарний літак на честь загиблих льотчиків під час російсько-української війни. Про це президент України повідомив під час онлайн-зустрічі зі студентами та ректорами українських вишів. Як зазначив очільник держави, на новий проєкт потрібно понад 800 мільйонів доларів. Зараз шукають інвесторів, бо мрія – це питання іміджу України та вшанування льотчиків, які загинули, захищаючи країну. Нагадаємо, Ан-225 «Мрія» рашисти знищили під час бомбардування аеропорту Гостомель у лютому 2022 року. Хмільна мрія. Київська броварня випустила пиво, присвячене найбільшому у світі вантажному літаку «Українській мрії». Крафт зварила у співпраці з берлінською пивоварнею. Раніше спробувати хмільний напій можна було лише в Німеччині. Середини червня мрія буде доступна в Україні. Передзамовлення можна робити вже зараз. Тобто ви можете зарезервувати мрію, а також келихи, шопери, футболки у фірмовому дизайні. А відправлять їх вам, коли буде готове пиво. Всі доходи від продажу передадуть на допомогу ЗСУ. Крім того, на кожній пляшці є посилання на сайт, де зібрані благодійні фонди, яким кожен може додатково задонатити. Це триб'ют найбільшому, найкращому українському літаку, який, на жаль, було знищено російськими окупантами. Пиво настільки сподобалося німецьким шанувальникам, що майже одразу було призначено повторну варку, а потім іще, іще і іще. Мрія заполонила німецькі крафтові бари і інстаграми. І майже кожного дня нам приходять повідомлення, як і коли можна купити в Україні. І сьогодні ми нарешті вдома під лісом і варимо українську версію легендарної мрії. Міцний тил наших захисників. У Дніпрі в одному з ресторанів волонтери готують обіди на передову. У меню, кажуть, перший, другий компот. Усе, аби наші герої добре харчувались та мали сили для боротьби. Про дніпровських кухарів, які тримають кулінарний фронт – далі. Чисті
Їдять, нарізають, печуть та варять. Це фронт роботи дніпровських кухарів-волонтерів. У Дніпрі в одному з ресторанів з перших днів війни готують страви для захисників. Кажуть, їжа з присмаком турботи і по-домашньому. Організатори кажуть, починали на власних кухнях. Скинули з деньгами вначалі. І на своїх денежках по грибам подоставали консервацію, картошку, у кого що було. Вот, какие-то у всех же была какая-то подушка еще финансовая со времен коронавируса, так как решили уже оставаться в Украине, достали эти подушки и на своих денежках начали кормить. Вначале это было 30 человек. Та кількість захисників, яких годують волонтери, щодня збільшується. Наразі готують щоденно вже більш ніж сотню порцій, а потім розвозять ЗСУ. Власними силами та за підтримки небайдужих. Меню різноманітне. Щодня щось смачненьке. Сьогодні у нас зелений борщ. Там у нас дівчата готують картошку смачну, запечену в духовці, і буде у нас ножки, курині ножки. Так ми стараємося кожного дня робити перше, друге і третє страви. І завжди салат у нас є для наших любимих воїнів, які нас захищають, нашу країну. Перепрофілювався на куховара і Геннадій. Донедавна він працював рієлтором та з початку війни волонтерить. Допомагав чим міг, розселяв переселенців, розвозив гуманітарку, навіть ловив диверсантів. Сам з Кам'янського, але вже кілька тижнів поспіль щодня приїжджає до Дніпра, аби допомагати на кухні. Хліб режу, буряк чистив, картошки, готував м'ясо. А так чисто от мусор треба виносити. Тут одна, втора, третя, к концу дня буде все, мусор виносимо, убираємо тут, посуду моємо. Ну, все по чутким руководствам дівчат. Це не допомога, це те, що якби люди от сплотилися. Ну, біда, війна – біда, вона об'єднила. А у дніпрянка Юлія – викладачка соціології та права в одному із дніпровських вишів. Сьогодні шинкує капусту та відповідає за печену картоплю. Каже, ця війна змінила її життя. Від цінності. Ми ніколи не думали, що ми з цим можемо столкнутися взагалі. Ну, так произошло, тому кожен вже пытається допомогти, чим може. Як сказав один мій студент, який зараз воює, один із студентів, у нього багато студентів, які на війні. Вони кажуть, ви поймите, ви кожен, який щось робить, це маленька частина дуже великого механізму. Приміщення для приготування обідів надав чеський ресторан-пивоварня, що у Дніпрі. На час війни вони зачинилися для відвідувачів, однак тримають волонтерський фронт. Та наразі, кажуть волонтери, необхідні додаткові руки. Ми тут можемо бути довго, до кінця. Тому ми вирішили не опускати руки і до кінця ребят кормити. Стартувало 3 чоловіка. Потім дівчинки ще підтягнулися, було 5. От костяк у нас 5-6, і всі остальні приходять. Скажу чесно, многі спрашують, вам помочь? Руки нужны? Руки нужны. А ще дуже кошти, аби надалі забезпечувати смачними обідами українських захисників. Якщо бажаєте долучитися до доброї справи, реквізити та контакти на ваших екранах. Так, що це буде Україна. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Не тільки корабель. Українці обрали нову поштову марку, яку випустить «Укрпошта». Упродовж тижня в застосунку «Дія» та на сайті поштового підприємства люди голосували за варіант марки, яка буде наступною після «Руський воєнний корабель «Все». Пропонували 5 версій. Найбільше голосів, понад 200 тисяч, отримав варіант «Доброго вечора, ми з України». На другому місці – «Пес Патрон». За нього проголосували понад 180 тисяч людей. Бронза у «Путін, Москва палає, Гаага чекає». Тепер попереду голосування за дизайн марки. Зазначимо, це буде вже третя воєнна марка від «Укрпошти». Не встиг придбати друковану марку – зроби селфі з квітковою. У столиці завершили панно коло метролів «Обережна». На ньому відома поштова марка з курсом для російського корабля. Створив цю композицію колектив «Зеленбуду» Дніпровського району. На площі майже 14 метрів на 4,5 метри за тиждень висадили понад 15 тисяч рослин. Альтернатеру, агератум, седум, колеус, цинерарію та виложили 500 кілограмів мармурової крихти. У Київській міській адміністрації кажуть, такі квіткові композиції, що символізують незламний дух українського народу під час війни, з'являться у кожному районі міста. І це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на сайті, сюжети переглядайте на Ютуб. Не втрачаємо віру в нашу перемогу. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Не перемикайте.